Знамениті виконавці та відомі діджеї у Бразилії триває музичний фестиваль під назвою Rock in Rio. Публіка вже мала можливість побачити виступи таких зірок, як Бейонсе, Джастін Тімберлейк або Аліша Кіс і потанцювати під музику Девіда Гетті. Фестиваль заснували 1985 року і нині проводять уже в 13-те. Попри назву, як видно з імен, нині там звучить не тільки рок і проходить фестиваль часом в інших містах, наприклад, у Мадриді чи Лісабоні. Ріо-де-Жанейро приймає свято музики вп'яте. Сіті-рок, так називають місце проведення фестивалю, відвели 150 тисяч квадратних метрів. Квитки на всі дні до самого закінчення були розпродані заздалегідь. Всього на фестивалі побуває приблизно 600 тисяч людей. Однак це не рекорд. Два роки тому на Rock in Rio було на 100 тисяч більше. Та нині організатори заради комфорту гостей зменшили кількість квитків. Тож, кому пощастило потрапити, відчуває менше незручностей через надто велику кількість людей і тисню.